Отримати комплексну допомогу в одному місці. В Україні працюють вже 8 центрів допомоги врятованим, де фахівці допомагають переселенцям та постраждалим від насилля вирішувати проблеми з житлом, роботою та документами. Докладніше про це розкажемо в сюжеті. З початку року до Центру допомоги врятованим звернулося вже понад 600 людей. Усі вони мають схожу біду. Хтось тікав від війни, а хтось пережив сексуальне чи гендерно зумисне насилля. Але попри схожі обставини, у яких вони опинилися, кожен з них має індивідуальні потреби. Для того, щоб допомога стала ефективною, у центрі запровадили нову посаду – кейс-менеджер. У Києві на цій посаді працює Юліта Круголяк. Вона знає кожного, хто звернувся за допомогою. До кейс-менеджера звертаються клієнти. В процесі спілкування кейс-менеджер визначає спектр потреб і на основі цього складає індивідуальний план супроводу. Це можуть бути будь-які потреби – влаштувати дитину в садочок, знайти роботу, медицину, ну і так далі. Залежно від того, з чим людина прийшла. Пані Юліта каже, що деяким людям можна допомогти протягом місяця влаштуватися на новому місці, а зрештою працюють доти, доки вони потребують соціального супроводу. Переселенцям шукають житло для тимчасового перебування, а людей, які пережили насильство, селять до кризової кімнати. Сприяємо оформленню документів всіх необхідних. Це може бути довідка внутрішньо переміщеної особи. Часто буває так, що втрачені документи там по типу паспорт або свідоцтво про народження тут також сприяємо. Робота або шукаємо ми, або перенаправляємо до кар'єрних консультантів, і вони також допомагають скласти резюме, підготовують до співбесіди. Ну і далі людина працевлаштовується. У центрі дбають і про здоров'я. За потреби жінок можуть направити на безкоштовні обстеження до партнерських діагностичних клінік. Крім того, людям, які опинилися у складних життєвих обставинах, фахівці надають психологічну допомогу. Якщо казати про насильство, то це всі чотири фактори – і сексуальне, і фізичне, і психологічне, і економічне. Звісно, ми працюємо з горем, втратою. Ну і в принципі, любі запити, які є, ми можемо допомогти і приймаємо всіх за потреби. За словами психологині Таїси Шатковської, іноді кількох зустрічей достатньо, щоб стабілізувати стан людини та допомогти їй віднайти в собі сили. Загалом вже у центрі передбачено від 1 до 4 безкоштовних сеансів із фахівцем. У складніших випадках терапію можуть безкоштовно продовжити до 8 сеансів. В першу чергу це стабілізувати стан, тому що людина, яка потерпає, вона загубить себе. Губить те, що вона забуває, те, що вона вміла, знала. Тому дуже важливо нагадати людині, яка вона, хто вона, що вона впорала, що вона живе це життя, вміє жити. І трошки цей стан стабілізувати. Координатор центру Марат Дурдиєв розповів, що у центрі вони завжди шукають можливості для допомоги кожному, хто звертається. І тому співпрацюють із різними фондами та шукають партнерів. Нині від Фонду народонаселення ООН центр отримав наплічники гідності для жінок, куди поклали необхідні гігієнічні засоби, рушник та чистий новий одяг. Такий пакунок – неоціненна допомога для тих, хто покинув свій дім, рятуючись від війни та насилля, стверджує координатор. У нас бувають кейси, бабушка до нас звернулася, син її в чомусь угнітає, це більш таки психологічне насилля, і вона каже, мене десь нема жити, ми беремо її в роботу і допомагаємо, і розміщаємо. У нас є, як я вам казав, КМЦГР, який нам цьому допомагає. І ми майже, з початку нашої роботи у нас не було кейсів, де ми повністю відмовили клієнту і відпустили його з невирішеними питаннями. Звернутися до центру можуть не лише внутрішньо переміщені особи, але й місцеві жителі, які постраждали від війни. Наразі центри допомоги врятованим працюють у Києві, Львові, Запоріжжі, Дніпрі, Чернівцях, Мукачеві, Харкові та Херсоні. Анна Мельниченко, Дмитро Данінко, новини «Правда тут».